Ladies and gentlemen, my name is... Шановне товариство, мене звати Андрій Шевченко. Від імені медіа-центру України хотів би привітати усіх журналістів, які висвітлюють нашу боротьбу за свободу. Нашим гостем сьогодні є Георгій Горгія, який є заступник директора Human Rights Watch організації. Ця організація склала звіт про злочини, які були скоєні супроти цивільного населення в Україні в рамках україно-російської війни. Які ключові висновки вашого звіту? Дякую за те, що запросили мене до студії. Цей звіт, про який ви згадали, він розглядає умови російської окупації в Київському та Чернігівському регіоні після того, як росіяни покинули цей регіон. 17 сіл ми оглянули, опитали людей, ми намагалися зібрати фізичні докази на місці, збирали відео та фото, докази, з якими поділилися люди з нами. Цей документ намагається викрити потенційні факти воєнних злочинів, скоєні російськими військами супроти українського населення під час періоду окупації Київської та Чернігівської областей України. Деякі результати – це є самосуд, самочинні розправи, коли людей вбивали просто без причин. Також ми задокументували принаймні 32 випадки самосуду, самочинної розправи, незаконного вбивства. Було 6 випадків примусового зникнення, коли людей просто викрадали, вони зникали, і невідомо інформації про їхнє місце знаходження. Також було задокументовано 7 випадків тортур та страти, коли людей примусово затримували і змушували перебувати у нелюдських умовах російські війська. Це не просто цифри, про які я говорю. Це є люди, реальні люди з своєю долею. Це є людські життя. Життя, які були зруйновані, або життя, які були, на жаль, втрачені. Важливо, щоб ці люди отримали те, що вони заслуговують. Про який період ми говоримо? Ми говоримо про період кінець лютого до кінця березня? Чи у вас є конкретні часові рамки? Я цілого питання не почув з огляду на технічні проблеми. Ви питаєте період, який ми охопили у своєму звіті? Зрозуміло. Кінець лютого від початку вторгнення до кінця березня, коли російські війська відступили з вище згаданих територій Київської та Чернігівської областей. Чи головна увага ваша була на околицях Києва, це є Буча, Бородянка, також територія Чернігівської області? Так, але не лише. Київ. Ну, організація Human Rights Watch, вона збирала докази про злочини, скоєні на цій території. Ми, звісно, відвідали і Бучу, і інші регіони. У нас є окремі звіти по тих регіонах. Але наше дослідження, наш звіт, він зосередився на ширшій території Київської та Чернігівської областей. 17 сіл всього. І період, який це охоплює, це є, який я назвав, ну а міста – це є Гостомель, Ягідне. Ну, до самої півночі, практично до кордону з Білоруссю. Давайте поговоримо про правову сторону цього звіту. Те, що ви виявили, чи воно підпадає під визначення воєнних злочинів? Так, вони можуть попадати під визначення воєнних злочинів, злочинів проти людства. І це дуже важливо для того, щоб відбулося слідство. Міжнародне гуманітарне право забороняє напади на цивільне населення в ході ведення війни. Те, що було виявлено в тих випадках, були
мали місце прямі напади на цивільне населення, затримання цивільних, утримання їх у нелюдських умовах, тортури, знущання. Все це заборонено, тому що все це є порушенням міжнародного гуманітарного права, і це дорівнює злочинам війни. Тобто це є такий короткий висновок, який ми можемо зробити з вашого питання. Мова йде не лише про індивідуальні випадки, мова йде про великі кількості трагедій, які були скоєні. Про що це свідчить? Чи це є свідченням того, що це було така поведінка російської армії, її заохочувало командування російської армії, чи це просто було недбальство самих росіян? Ну, важко, звісно, відповісти на це питання, як чи насправді були такі випадки з боку командування присікти такі злочини та поведінку? Однозначно, що відповідальність лягає не лише на індивідуальних солдатів, лежає також і на командування. Тому що або вони знали, або повинні були знати, що відбувається, я маю на увазі командування. Точно є злочинне недбальство і злочинна відповідальність за злочини війни, яка лягає на плечі командирів. Ваша організація працювала по цілому світу. Як ви порівняєте цей конфлікт з іншими воєнними конфліктами, які відбувалися в різних частинах світу? Ми намагаємося не порівнювати, тому що є певні стандарти, є певні конвенції, згідно яких ми працюємо. Вони є уніфіковані. Але те, що є унікальним в українському випадку, що документування злочинів війни відбулося майже відразу, після того, як відступили російські війська. Слідчі національного рівня, міжнародні слідчі, вони відразу почали збирати докази, передавати їх на збереження. Відразу, практично після того, як відбулися злочини, якщо так можна сказати. І я думаю, що це є доволі позитивна ознака того, що буде понесено відповідальність. Люди, які втратили життя, люди, які постраждали в ході цього конфлікту, сім'ї тих, які втратили життя, вони заслуговують на те, щоб восторжествувала справедливість. Що незвичне у цьому конфлікті, те, що було зібрано дуже багато документів і доказів відразу після скоєння цих злочинів. Працювали і національні слідчі на місці, і міжнародні слідчі. І я маю велику надію, що все це приведе до відповідальності, що відповідальність не забариться. Буде зроблено усе, що потрібно зроблено для того, щоб покарати винуватців цього злочину. Що будете робити з тим звітом? Як правило, далі працює процедура? Ну, ви знаєте, що війна ще не закінчилася, це по-перше. Це є процес тривалий, тобто ми далі продовжуємо документувати злочини війни. У нас працює команда з Human Rights Watch, які працюють щодня, документують факти злочинів. У нас є велика кількість документів, які свідчать про порушення міжнародного гуманітарного права, Женевської конвенції. Ідея полягає в тому, що вони будуть, звісно, опубліковані. Але ви знаєте, що змінилася поведінка російських солдат на місці? Тобто, ви знаєте, що у нас в документах зафіксовані факти, але війна все ще триває. І тому для розкриття тих злочинів, для відповідальності за скоєння тих злочинів, необхідно також доказати те, що поведінка, було зміщення у поведінці в різних регіонах, де мали місце бої і де були російські солдати.
Чи ви також документуєте подібні злочини на інших окупованих територіях, наприклад, на півдні України, де Росія намагалася встановити свою власну адміністрацію, ну і на деяких регіонах, в деяких регіонах Сходу України? Звісно, як я сказав, що наша команда працює в багатьох регіонах, вони збирають докази, вони працюють над документами, над звітами, і ці документи будуть опубліковані, коли прийде час. І вони будуть включені у підсумковий звіт. Які ваші перші враження того, що ви побачили на півдні України? Я, мабуть, утримаюся від коментарів, тому що конфлікт все ще триває. Ми спілкуємося з людьми, які перебувають у зонах конфлікту, які перемістилися з зон конфлікту. Ми збираємо докази, які є доступні для того, щоб ми могли зрозуміти, як відбувається ця війна і які положення міжнародного гуманітарного права були порушені. Ми поки що не опублікували наш звіт, деякі з них потрапили уже в мережу інтернет, але я утримаюся від коментарів. Георгій Гогія, заступник директора організації Human Rights Watch. Щиро дякуємо вам за розмову і щиро дякуємо за те, що робите ви і ваша команда, за ці досягнення, які вже було здобуто у розслідуванні злочинів, скоєних російськими військами супроти цивільного населення України. На цьому завершуємо наш перший брифінг. Наша наступна подія буде о першій годині. Ми будемо спілкуватися з Наталею Галібаренкою, яка